Привіт, друзі! Покажемо супер-класну, дуже яскраву та тепленьку куртку для дівчинки від бренду Marks & Spencer. Вона тепла, практична, тому чудово підходить для осені та зими. Подивіться, які класні ми маємо принти з динозавриками. Дуже яскраві, це класно виглядає. Спереду дві прорізні кишеньки на ось такі кнопочки. І довгі рукавчики на легких гумках і кінець виробу також. Ось ця куточка виглядає ззаду, супер крутий принт, і вона зручно розчіпається на замок захистом шиї від прищепання. Ось так. Всередині у нас та плюшева підкладка, надзвичайно м'яка, приємний на дотик, на ручках поліестер і додатково, що маємо, наповнювач силікон. Капюшончик також з плюшем, і сам по собі капюшон не розчіпається. Зверху легка мокка. Чудовий варіант, насправді дуже теплесенька, дуже практична та стильна. І можна придбати на нашому сайті ilovemoney.com.ua і перед покупкою загляньте у таблицю реальних замірів, щоб вдало обрати розмір. А ми бажаємо вдалого шопінгу!